Давай пять. Давай пять. Так, дуже дякую. Молодець, молодець. Що мав, то дав. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama. Іди до нас танцювати. Давайте, давайте. Тік-ток. Харе, Рама. О, ти молодець, ти клас танцюєш. Давай за руку танцюй. Харе, харе. Тік-ток, тік-ток. Тік-ток лічка. Харе, Рама. Так, друга рука, друга рука. Танцюй красиво для тік-ток. Рама, Рама. Харе, харе. Молодець, класно, дуже. О, о, давай, давай. О, все, ти круто танцюєш. Лунна доріжка. Рама, Рама, Харі, Харі. Як звуть тебе? Богдана. Аня Саша. Богдана, класно танцює, супер. Танцюємо? А? Потанцюйте разом, я вас зніму. Давайте, давайте. Руслан, іди. Разом танцюємо. Збери за руку. Отак, три, втрійом. Харе, Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе, Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе, Харе. Молодець, молодець. Я, я. Давай, давай. Швидше! Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рама, Харе Рама. Тікай, тікай. Молодець, класно. Супер, дякуємо, Богдана, супер, лучше. Ще у нас є смаколики, кекси. Дякую. Святкові, беріть для вас. Дякую. Так, ще у вас ще двоє, зараз. Вам. Дякую. Вам. Дякую. До свята. Танцювати. Ти що, людина хіп? Харе Рама, Харе Рама. Давай друга рука. Харе, Харе. Руслан. Кришна, Кришна, Харе, Харе Рама. Чуть-чуть по кругу. Тільки не до нас. Так. Харе Рама, Харе Рама. Кришна, Кришна.
Krishna, Krishna, Krishna. Давай до друга рука, друга рука. Це такі духовні танці. Кришна. Так, Кришна, Харе, Харе. Харе Рам, Харе Рам. Як вас звуть? Надія. Надія Васильєва. Надія Васильєва. Мене Саша. Дуже приємно познайомитися. Хто у вас? Хто у вас намальований? Кришна. Це Кришна, верховна особа Бога. Верховна особа Бога. Він завжди і повсюди. Да. І тут, і тут, і тут, і тут, повсюди. Ми прийдемо до вас на службу. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна. Молодець, дуже красиво. Беріть хлопця, хлопця, хлопця. Рама, рама, харе, харе. Друга рука. Харе, харе, Кришна, харе, Кришна, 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 харе, харе. Молодець, молодець. Дякую. Подобалось? Так, так, так. Смаколики, беріть. Друга рука, друга сторона. Зараз бачите, Кришна. Дякую. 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 Дякую.